У першому турнірі змагань беруть участь 48 тернопільських п'ятикласників, розповіла фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Надія Головко. Сьогодні школярі себе пробують в шести видах змагань, серед яких біг по координаційній драбинці, метання спису, метання диску, хрестики та багатоскоки. Окремим видом є ще фотозона, яка не зараховується до загального заліку. О 14:30 юні легкоатлети шикуються в спортивному залі на лінійку. Після цього розпочинаються змагання. Один з етапів фестивалю – метання диска. Я метав тарілку, щоб попасти в ціль. Я готувався до змагань в школі, ми всі готувалися разом. Ми присідали, скакали, качали прес. Я оцінюю свій виступ вдало, бо я знаю, що ми можемо зайняти якесь призове місце. Це спортивне випробування хрестики. Діти підтримують один одного, вболівають. Сьогодні ми прийшли сюди на змагання, щоб виграти ці змагання. Тут в першому етапі було дуже тяжко, тому що хрестики майже всі путали там, де 0, 1, 2, 3, 4. І не туди стрибали. Але в общому ми молодці, бо ми багато зробили того, тому що нам засчитають. Змагання проводяться з метою залучити дітей до занять фізичними вправами, популяризувати легку атлетику. Сподіваємося, що учасники цих змагань подальшому оберуть як секцію легкої атлетики, будуть себе вдосконалювати в легкій атлетиці як виді спорту. А взагалі це пропаганда здорового способу життя, фізичної культури і взагалі руху. Всього у фестивалі «Дитяча легка атлетика» сьогодні взяли участь 112 тернопільських п'ятикласників. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.